Привіт! Ви на каналі ArtProstor.ua. Сьогодні створимо традиційну українську ляльку-мотанку з ниток. Цей тип ляльки зберігає всі основні символічні елементи мотанки, але є більш доступним у виготовленні. Для створення такої ляльки нам знадобляться ножиці, книга, нитки різних кольорів. Зверніть увагу, ось ця сторона книги має розмір 13 см 5 мм. Цього достатньо для зросту майбутньої лялечки. Зараз створимо основу ляльки – скручений пучок ниток. В цьому нам допоможе дана книга. Нитку намотуємо ось таким чином. Її має бути достатньо, щоб лялечка не була занадто тонкою. Адже тут об'єм голови, грудей та спіднички. Цей варіант мотанки досить простий у виготовленні і не вимагає складних навиків. Приготуємо нитку для зв'язування і знімаємо моток із книги. Міцно зв'язую пучок ось тут. Ось так посередині розрізаємо утворений пучок ниток і відкладаємо його вбік. Беремося за наступний пучок. Він буде такої ж довжини, як і попередній, але це вже будуть руки ляльки. Для зв'язування рукавів я обрала синю нитку, щоб вона добре виділялася на блакитному фоні. Ретельно обкручую даний пучок з двох боків. В процесі потрібно вирівнювати нитки, що стирчать, та обрізати зайві. Розрізаю нитки по краях. Вирівнюю їх, зрізавши зайве. Цей виріб також відкладаємо і намотуємо наступний пучок для зачіски лялі. Для цього я обрала синю нитку. Одразу приготую відрізок нитки для зв'язування і знімаю пучок з книги. Розрізаю навпіл і серединою викладаю на центр першого блакитного пучка.
Міцно стягую між собою ці два пучка. Зв'язую синій пучок синьою ниткою. Пригладжую нитки і в'яжу блакитною ниткою місце, де є шия ляльки. Нижче зв'язки вкладаю пучок руки. Вирівнюю і починаю фіксувати все це синьою ниткою. Спочатку обкручую нитку навколо талії, потім роблю оберт ниткою за плече і знову оберт навколо талії. Потім нитка знову на косину через протилежне плече і в такій послідовності продовжую змотувати у формі хреста на грудях. Мене влаштовує такий вигляд, тож зв'язую кінці нитки на спині ляльки. На цьому етапі лялька виконана. Вона може залишатися у такому вигляді. Нею можна гратися, робити різні зачіски. Але в мене є стрічки для декору, тому я додаю фартушок з вишитими орнаментами, прив'язавши його ниткою. Розправлю нитки зачіски та закріплю волосся ниткою. Якщо ви помітили, волосся трішки ніби стирчить догори. Саме тому ниточкою обв'язуємо навколо шиї та навколо потилиці ляльки. Таким чином фіксуємо волоссячко донизу. Розділю волосся на два однакових пасма та заплету дві косички. В кінці косичок зв'язую нитками. Але також це можна зробити з допомогою тоненьких стрічок.
Голову лялі пов'язую стрічкою. Ось таку волошкову ляльку-мотанку нам вдалося створити. Для наступної лялечки я обрала рожеву та бордову нитки. На той же розмір книги намотую рожеву нитку. Щільно перев'язую пучок. Розрізаю навпіл. Залишаю цей пучок і формую наступний для рук. Він матиме менше ниток. Бордовою ниткою щільно зв'язую один кінець. Розрізаю протилежні кінці ниток. Ділю пучок, що утворився, на 3 частини. І плету щільну косичку. Щільна косичка добре тримає форму, що забезпечує твердість майбутніх рук ляльки. Зв'язую кінець, що утворився. Розрізаю нитку на кінці і підрівнюю рукава. Руки готові. Зараз намотую бордове волосся для лялі. Готую відрізок нитки для зв'язування. Одразу розрізаю пучок, не знімаючи його з книги. Кладемо волосся на середину першого рожевого пучка, вирівнюємо, зв'язуємо. Поправляю нитки рожевого пучка і обв'язую шию ляльки.
Всередину цього ж пучка кладу косу руки і обмотую наступною ниткою талію. Формую хрест на грудях. Лялька-мотанка на цьому етапі завершена, але я продовжую і декорую її теж, одягаючи фартух і пов'язуючи стрічку на волосся. Лялька-мотанка з ниток, як і інші мотанки, виконує роль оберега. Її часто дарують на добру пам'ять, на щастя або для захисту домівки. Вважається, що така лялька може приносити в дім мир і гармонію. Лялька-мотанка з ниток є яскравим прикладом поєднання простоти і глибокої символіки, яка відображає духовність і традиції українського народу. Які емоції виникли у вас під час виготовлення ляльки-мотанки з ниток? Поділіться в коментарях до відео. Дякую всім, хто підписався на канал та тим, хто підпишеться. Ваша підтримка є важливою для автора та розвитку каналу. Бажаю вам гарного настрою та натхнення до творчості. З вами була Людмила Буглак. До нових зустрічей!